Євген Петрушевич, український громадськополітичний діяч, правник, доктор цивільного і церковного права, президент Української національної ради і уповноважений диктатор Західноукраїнської Народної Республіки, голова Української національної ради з УНР, народився 3 червня 1863 року у місті Буськ, брав активну участь в діяльності австрійського парламенту. Провів низку зустрічей з впливовими діячами Австро-Угорщини, оприлюднив кілька аргументованих заяв у виступах і пресі, обстоюючи історичну справедливість щодо Галичини, української етнічної території та її народу, що мав таке ж право на національну державність, як і решта народів імперії, помер 29 серпня 1940 року.